Доброго дня, мої любі маленькі подоляни. Здравствуй, Василиночко. Ти, як завжди, у клопотах. Що сьогодні робиш? Доброго дня, дядечко Бурбочко. Привіт, хлопчики, дівчатка. О, сьогодні я приводжу до ладу свій одяг. Зараз я почищу взуття, а потім і до жупанчика черга дійде. Ось так. О, а де ж ти встигла так забруднитися? А чому одразу забруднитися? Про верхній одяг потрібно постійно дбати. Ось я, наприклад, була на прогулянці, тому трішки забруднила черевички. Їх тепер потрібно обережно помити і поставити підсохнути. Це правильно, Василинко. Адже восени частенько йде дощик. Та й ми стаємо схожими на замазур. Але це можна легко виправити. Достатньо взяти у руки щіточку, як ваше взуття, ваші плащики, ваші жупанчики стають як новенькі. Так, і не забувайте про те, що увесь одяг потрібно вішати до шафи на спеціальні вішаки. Тоді він не буде зім'ятись. Шапочку, шалика та рукавички теж потрібно гарненько скласти до шафи. Так ви зможете їх швиденько і легко знайти. Але особливого догляду потребує взуття. Якщо на дворі волого, потрібно після прогулянки туфельки та чобітки помити або почистити. І поставити трішки підсохнути. І так вони не будуть псуватись. І будуть гарними, доглянутими і свіженькими наступного ранку. Тоді ми не будемо замазурами. От якби ж то ж усі знали та дотримувалися цих правил, тоді б не сталося такої прикрої історії, як із хлопчиком Васильком. О, а що з ним сталося? А я зараз тобі і малятам розповім. Цікава історія. Хлопчик Василько прокинувся рано вранці і хотів уже йти гратися на вулицю, але його зупинила бабуся. «Василько, на дворі йде дощик. Краще посидь у хаті, пограйся іграшками. А як тільки дощик скінчиться, підеш гуляти». «Але бабусю, – заперечив Василько, – хіба ж гратися з іграшками цікаво? Я краще побігаю по калюжах, пограюся з дощиком». «А потім чобітки і плащик промокнуть і втечуть від тебе». «Куди вони подінуться?» – здивувався хлопчик. Але залишився у будинку. Йому було нудно. Але що робити? Допоки яснохмаринки поливали землю, він мав гратись своїми новенькими літачками. Хлопчик і не помітив, як на дворі усміхнулося сонечко. Хмаринки полетіли далі, а тому він міг вийти на вулицю. Аж бабуся загукала до нього. «Онучку, на дворі вже гарна погода, можеш іти трішки погуляти. Але дуже тебе прошу, не мочи взуття та не брудни плащика. Вони можуть образитися на тебе. Тоді тобі не буде що одягнути». Але Василько уже стрімголов біг на вулицю, тому й не розчув бабусиних слів. Йому кортіло швидше побачити сліди дощику. Маленькі та великі калюшки. Їх було так багато, і кожна гукала. «Ходи до нас, хлопчику, пограйся з нами!» Василько підходив до кожної, стрибав, аж бризки втікали у різні боки, а потім біг до наступної. Зупинила таку розвагу бабуся. «І що ж це ти робиш, бешкетнику?» – промовила здивовано. «Тепер потрібно швиденько почистити плащика, а чобітки помити та просушити. Інакше вони образяться на тебе, Василько».
Що тоді будеш робити? Нічого, бабусю. Чобітки і плащик завжди у моїй шафі. Вони там постійно. Куди ж їм діватись? Дивись, Василько, щоб потім не довелося шукати. Звичайно, хлопчик не повірив бабусі. Тому, як тільки зайшов до хати, залишив мокрими та брудними стояти чобітки, а плащика висіти. Сам же побіг гратися зі своїми літачками. Того дня він більше не ходив на вулицю гуляти. Його верхній одяг був геть зовсім у поганому вигляді. Настала ніч. Коли всі люди у будинку заснули, прокинулись інші мешканці. Першими відкрили свої оченята Василькові чобітки та плащик. Вони були мокрими, сильно замерзли, ми тому не могли більше дрімати. «Що ж нам робити?» – першими заговорили чобітки. «Василько нас зовсім не цінує, залишив мокрими стояти у цьому холодному коридорі. А нам потрібно хоч трішечки тепла, щоб висохнути». «Ваша правда, сусіде», – промовив плащик. «Погляньте лише на мене, я брудний, мокрий, весь аж тремчу від холоду. А він навіть не почистив мене щіточкою, а я захищав його від брудних крапель води, які вискакували із калюж». «Потрібно знайти собі кращого господаря, який би нас любив», – із сумом у голосі промовили чобітки. «Можливо, він нас цінуватиме, буде кожного дня вмивати, доглядати». «Лоскотати сіточкою», – додав плащик. «Ходімо, друзі». Плащик та чобітки тихенько відкрили двері та непомітно вийшли на вулицю. Вони пішли поміж будинків шукати собі нового господаря. Тим часом прокинувся Василько. Спочатку він підбіг до вікна, щоб подивитись, чи немає калюж, з яким він вчора грався. Їх, на жаль, вже не було. Але можна відкидати листя у саду, а потім під ними бігати. Звичайно, якщо бабуся дозволить. Бо сонечко заховалося за сірі хмаринки і не збиралося сьогодні виходити. «Бабусю!» – голосно загукав хлопчик. «А можна мені трішки побути на вулиці? Зовсім трішки!» «Добре, Васильку, тільки одягайся тепліше!» Василько швиденько побіг до кімнати, одягнув теплу кофту та штани і чимдуж помчав за чобітками та плащиком. Коли їх не було, хлопчик запитав у бабусі, чи не бачила вона їх. Але їх ніхто не бачив. Засмутився тоді Василько, бо без теплих плащика та чобітків йти на вулицю не можна. Що ж робити? Пішов хлопчик за порадою до бабусі. «Бабусю, де можуть бути мої плащик та чобітки? Мені вони дуже потрібні». «Я ж тебе попереджала, онучку. Про них потрібно дбати, почистити, помити, просушити. Ти ж учора по калюжам стрибав. Ось плащик і чобітки побачили, що ти не доглядаєш за ними. Тому й пішли шукати кращого господаря». «Як кращого?» – здивувався Василько. «Я кращий господар. Не буду більше таким поганим. Тепер обов'язково буду про них дбати. Нехай тільки повернуться до мене». «Не знаю», – відповіла бабуся. «Якщо вони тебе почули, то може й повернуться. А якщо ні, то краще знайди собі нових – плащика і чобітки». Засмутився хлопчик. Але що було робити? Він лише тепер зрозумів, що без них йому ніяк не обійтися. Почули плащик і чобітки, що Василько не буде більше поганим господарем, тому вирішили повернутися. Як тільки всі знову поснули, вони тихенько пробралися до будинку, плащик обережно заліз до шафи, а чобітки на взуттєву поличку.
так же зрадів Василько, коли їх побачив. Він швиденько вимив брудні черевики і поставив їх трішки підсохнути, а плащика почистив щіточкою для одягу. З тих пір він постійно дбає про них, бо вони захищають його від холоду. Ось така історія сталася із хлопчиком Васильком, який не хотів дбати про свій одяг. Добре, що хоч він став про них дбати, інакше що б він потім робив? Не знаю, Василинко, але гуляти на дворі точно не зміг би. Там холодно без теплих плащика та чобіток, можна легко захворіти. Тому не потрібно ображати наших турботливих друзів. Обов'язково дбайте про те, щоб вони були чистими та сухенькими. І тоді ви не потрапите у халепу, як хлопчик Василько. Але не будемо про сумне. Давайте краще подивимося мультика. У будинку біля моря жив маленький хлопчик Боря. Не любив він умиватись, чистить зуби й прибиратись. Повний безладу будинку, в шафі все перед дном лежить. Книги, зошити та одяг прибирати не спішить. Замазурене обличчя, непросовані штани, і всі знають, хлопчик Боря ледацюга хоч куди. І прожив би хлопчик Боря так усе своє життя. Але сталася пригода і змінила хлопчака. Їв одного дня Борис свій улюблений ірис. Папірці порозкидав і сам того не помічав. Як із фантиків зібрався, став на ноги й показався велетенський чародій, паперовий добродій. І звернувся він до Борі. Знаєш, хлопчику, вже годі неохайним таким бути, бо якщо не перестанеш, знаєш, ким в житті ти станеш. Хочу бути босом, сказав Борис, шморгнувши носом. Якщо так, то прислужу, твоє майбутнє покажу. І бачить хлопчик кабінет, купу розкиданих газет. А за столом сидить нещасний, в сорочці пом'ятий, кудластий та неохайний керівник. І чути голос. Він вже звик сидіти в безладі ще змалку. Він вже не знає, що йде, а що шукає, не знайде.
бо безлад, як і на столі, панує в його голові. Враз зникли всі видіння, і хлопчика взяло сумління. Я не хочу таким стати, мерщі й побіжу прибирати. Стало в домі чисто й гарно, Чаклун Борисов і сказав. Тепер я знаю, що ти станеш таким, як хочеш. І пропав. Батьки тим часом повернулись з роботи, і коли зайшли, то не могли намилуватись своїм синочком дорогим. Роки минали, і Борис побудував завод Ірис. Керівником чудовим став, бо всюди він порядок мав. Цю казку усі діти знають і про порядок в домі дбають. А ти любиш прибирати? І ким в житті бажаєш стати? Зі цікавого мультика. Будь ласка, Василиночко. О, на початку програми ти казала, що ходила на прогулянку до лісу. Угу. Що бачила цікавого? Я знайшла незвичайний дуб. О. На ньому ростуть такі великі жолоді, яких немає у жодній частині нашого лісу. О. Погляньте, які вони красені. О. Справжні красені! Так. О, у мене з'явилася чудова ідея. Давай зробимо картину, о, на якій розповімо про твою знахідку. Ну, тоді нехай і картина буде ж такою незвичайною, як і мої жолоді. Правильно, саме так. А давай тоді зателефонуємо до майстрині чарівниці. Так. Нехай вона нам підкаже що-небудь, допоможе. Так. О. Доброго дня, велика і всезнаюча майстриня чарівниця. Я телефоную, аби попросити у вас поради. Ми хочемо створити картину про Василинку. Вона знайшла незвичайні жолуді. А то ви нам допоможете? Чекаємо на матеріали. Дякую. До побачення. Вона нам знову допоможе? Звичайно. Зроби сам. А ось і деталі нашої картини. Так. Отож, для роботи нам знадобляться папір, фарби, так, пензлик, олівець, ножиці, так, нитки оранжевого кольору, так, гречка, клей та просо. Спочатку намалюємо нашу білочку. Беремо пензлик та фарби і
розфарбуємо нашу білочку. Лише хвостик зафарбовувати не треба. Візьмемо наші нитки та дрібненько їх наріжемо. Попросіть матусю, щоб вона вам допомогла. Вона нехай тримає ниточки, а ви ріжте. Або навпаки, нехай мама ріже, а ви тримайте. Нарізали ми ниточок. А тепер беремо клей та намастимо ним хвостик білочки. Ось так. Далі почекаємо, доки клей трішечки підсохне, та й посипемо хвостик нарізаними ниточками. Притискаємо. І даємо підсохнути. Так, доки хвостик підсихає, намастимо клеєм жолудь. Намащуємо клеєм гарненько жолудь. Сипаємо сам жолудь просом. Ось. А шляпку жолудя гречкою. А тепер треба почекати, доки клей висохне. Так. Ось минуло декілька хвилин. Тепер беремо нашу картину, перевертаємо її, щоб струсити залишок круп та ниточок. Ось яка вийшла у нас картина. Ну що, Василинко, схожа на тебе? Дякую, дядечко Боровичко, за такого подаруночка. Ой, Василиночко, за роботою ми й не помітили, що наша програма вже закінчується. Не засмучуйтесь, дядечко Боровичко, ми з малятами обов'язково зустрінемось наступного разу. А сьогодні ми скажемо до наступної зустрічі, друзі. До побачення, мої любі маленькі подоляни.